Продовжуємо з Маляр, заступницею міністра оборони. Пані Ганно, вітаю. Дякую, що прийшли. Так, вітаю. Я би почав з актуальної теми, яка з учорашнього дня набула актуальності. Вона стосується тактичного забезпечення тактичною медициною в армії. Це перше, що я хотів з вами обговорити, тому що на запит народної депутатки Інни Совсун до Міноборони, наскільки я розумію, прийшов ваш лист від Міноборони, який ви підписали, і він стосувався наявності тактичних засобів медичних в наших військах на передовій. І в цьому листі дослівно сказано, що військові частини, які виконують бойові завдання, забезпечені засобами тактичної медицини, на рівні близько 100%. Це інформація з посиланням на медичну службу нашого Генштабу. Ну, там ще на початку написано, що ця інформація надана Генеральним штабом. Просто відповідно до процедур, якщо це запит народного депутата, то підписує рівень не нижче або міністра, або заступник. Але це повністю інформація Генерального штабу, і, власне, саме Збройні сили займаються забезпеченням, якщо ми говоримо про тактичну медицину, так. Міністерство оборони наразі, от станом на сьогодні, да, не закуповує ці медичні засоби. Ну, є певний розподіл, як хто це робить, і свого часу була реформа проведена, і зараз цим займаються Збройні сили. Медичні сили Збройних сил. Зокрема, да, медичні сили. Тобто це вони надали цю інформацію? Да. Тепер для того, щоб було зрозуміло, звідки вони беруть цю інформацію? Вони беруть цю інформацію з підрозділів. І для того, щоб в підрозділ надійшли, ну, приміром, аптечки, або для того, щоб військовим форму на підрозділ завезли, от, або, там, не знаю, шкарпетки, то командир повинен зробити заявку. Якщо командир заявку не зробив, то їм це не привезуть. Ну, просто тут проста дуже система. І, відповідно, у нас таке іноді буває, коли на складі є, наприклад, одяг чи бронежилети, але командир їх не замовив. Вони просто є, вони з величезним запасом є. Що стосується аптечок, як переконує Генеральний штаб, бо це їхня відповідь, і медичні сили, на складах все це є, тому що аптечки нам якраз забезпечують наші партнери, Європейський Союз, да? І воно є. Як тільки командир робить замовлення, командиру одразу, да, на підрозділ це надходить. От, скажімо, за минулі декілька тижнів були заявки на 77 тисяч одиниць аптечок, вони були туди поставлені. От таким чином. Якщо командир не замовляє, ніхто не знає про цю потребу, відповідно, і вони туди не прийдуть. Ну, але виглядає, що близько 100% замовляють, тому що така відповідь медичних сил. З нами є на зв'язку, я знаю, Олександр Данилюк, офіцер Центрального лікувально-евакуаційного управління медичних сил Збройних сил України. Пане Олександре, вітаю. Доброго дня, вітаю. Дякую, що знайшли можливість до нас долучитися. Пане Олександре, от волонтери, які збирають на тактичну медицину для фронту, м'яко кажучи, обурені оцією цифрою, що медична, тактична медицина на рівні близько 100% забезпечена в частини, які ведуть бойові дії на передовій. А ви можете пояснити, звідки ця цифра? Тому що у волонтерів виникає запитання, а на що ж вони тоді збирають і кому ж вони це все передають, як не військовим, яких, у яких, начебто, за даними Генштабу, все є? Дякую за запитання. Постачання тактичної медицини відбувається як до військових частин, так і постачається волонтерськими організаціями. І ця інформація щодо забезпеченості отримана за результатами проведеної інвентаризації по наявності аптечки, а також регулярних донесень військових частин, які повідомляють про рівень забезпеченості всіма видами забезпечення своїх частин. Відповідно, якщо вони пишуть, що в них є 100% забезпечення, то це забезпечення наявне, яке не вказує джерела. Так? Тобто джерела можуть бути як командування медичних сил, так і громадські організації, волонтерські організації, які суттєво допомагають в підтримці в, по забезпеченню тактичної медицини. Тому, тобто, потреба в тактичній медицині є завжди, тому що це є розхідні матеріали, які постійно потрібно оновлювати, поповнювати і мати в запасі, тому що це є розхідні матеріали, які необхідні для того, щоб наш кожен військовослужбовець міг врятувати собі або один одному життя на полі бою.
Тобто, якщо я вас правильно зрозумів, то в ці 100% входить також і волонтерська допомога, про яку вже звітують командири з передової. Так. Зрозуміло. Дякую за пояснення, пане Олександре. Олександр Данилюк, офіцер Центрально-лікувально-евакуаційного управління медсил Збройних сил України, був з нами на зв'язку. Тобто, ну, тут ситуація зрозуміліша, просто ще я чую, що часто скаржаться на якість цих турнікетів, але це вже швидше запитання до тих, хто опікується саме турнікетами. Дивіться, це не до стандарти, і що повинно бути в аптечці, встановлюються декількома там нормативно-правовими актами. І МОЗ насамперед встановлює все, що стосується медичних засобів. Якщо говорити, скажімо, про турнікети, треба розуміти, що ніде в світі немає стандарту, який би дозволив нам визначити якість. І МОЗу зараз доручено, вони перші в світі цей стандарт розроблять. І тільки після цього стандарту можна буде компетентно і коректно, ну, доказово, давайте так скажемо, говорити, які з турнікетів є якісними, які неякісні. Ну, а теорія практики, що вони ламаються при закручуванні? А тут важливо, щоб ці історії, які є, про які ми чули, щоб вони були досліджені доказово, да, і щоб була встановлена причина такої несправності, скажімо, чи неякісності, чи якщо, не дай Боже, є постраждалі, то обов'язково треба на законних підставах, по-перше, повідомити виробника, для того, щоб вони розуміли, і цього виробника, скажімо, вже не брати ці турнікети. Да? Або якщо це помилка медперсоналу, це інша історія. Наразі я звернулася до всіх підрозділів Збройних сил України, якщо їм такі випадки відомі, щоб вони повідомляли це в медичні сили, вони можуть повідомляти це в Міністерство охорони здоров'я, вони можуть повідомляти це в Міністерство оборони для того, щоб була проведена якісна експертиза причин. Чекайте, а що, ніхто до цього не звертався? Ні, у нас таких звернень немає. Ми бачимо випадки в соціальних мережах. Ну, я просто на цьому і роблю аналіз, що я постійно чую десь можливо, ці випадки. Я допускаю, да, зараз не йдеться про виправдання чиєсь, що, можливо, десь це внизу ця інформація на рівні, там, можливо, бригади, там десь і померла. Тому, звісно, потрібна комунікація тих же простих, наприклад, там бойових медиків, да, які вони там можуть дійти до комбрига, а дуже важливо, щоб вони напряму могли і в командування медичних сил звернутися, і в Генеральний штаб, да, і в міністерство. У нас, до речі, і гаряча лінія, ми приймаємо більше 30 тисяч, а зараз більше 40 тисяч за місяць звернень, які розглядаються, бо у нас оновлена повністю ця гаряча лінія, і на сайті Міноборони є всі контакти, для того, щоб ці конкретні кейси, які є, щоб ми доказово з вами могли зрозуміти, що там трапилося. Тоді ми зможемо чітко говорити, що там якісне, що неякісне. На сьогодні та допомога, яка була надана нам партнерами західними, це все сертифіковані виробники. Крім того, я знаю, що різні силові структури закуповують, наприклад, українських виробників, і наразі не було офіційно там нарікань. Да? Що стосується... Ну, я чув, навіть наші студії хвалили когось з українських виробників. Що стосується Збройних сил, ще раз, не закуповувалися аптечки і турнікети, які туди входять, це міжнародна допомога, закупівлі здійснювали тут Збройні сили і командування медичних сил, не Міністерство оборони, і там в кількості 46 тисяч взагалі за час повномасштабного вторгнення була здійснена закупівля. Все інше – це допомога міжнародна. Дякую. Ще хотілося за той час, що у нас є, встигнути коротко по лінії фронту пройтися, наскільки це можливо, тому що, за даними Генштабу, є місця, де ми прорвали першу лінію оборони росіян, за ними ще дві. Чи зрозуміло, що собою становлять оці дві лінії російської оборони?
Ну, у нас гаряче, і у нас картина фронту змінюється дуже динамічно, і практично за день ми можемо докорінно мати іншу ситуацію. І сьогодні от я проводила нараду з усіма нашими медійними підрозділами Збройних сил, і в тому числі воюючих наших оперативно-стратегічних угрупувань. Дійсно, так буває, що сьогодні ми сказали, що ми зайшли в певний населений пункт, а до вечора там може дуже суттєво змінитися ситуація. І зараз, якщо говорити про південь, загалом тенденція, що там є просування наших Збройних сил і по цих напрямках, де є успіхи, ми закріплюємося, да, наші Збройні сили на рубежах. Але якщо говорити, приміром, щодо звільнених населених пунктів, звісно, що росіяни так просто не хочуть здаватися. Якщо ми от роботи не, ми говорили, що взяли під контроль, але довкола або військовою мовою в районі роботи не, наприклад, точаться дуже серйозні бої. Ви кажете так, роботи не, я не зразу розумію, чому. Про ми це називаємо роботине. Роботине. Так. І якщо ви чуєте у зведеннях слово «в районі» якогось населеного пункту, це не означає, що в самому населеному пункті військовою мовою це довкола. Тому там довкола тривають бої, але разом з тим є просування. Якщо говорити про схід, у нас загострилась ситуація в Мар'їнці-Авдіївці. Росіяни там збільшили кількість обстрілів. Більше того, вони почали там штурми. Я нагадую, що вже там близько року росіяни активно намагаються взяти під контроль Авдіївку, Мар'їнку. Вони обстрілюють, фактично там стерли вже з обличчя землі ці два населені пункти. І там фактично зверху вже і не можна воювати, там вже війна заходить під землю. Але вони не можуть захопити ні Мар'їнку, ні Авдіївку. І от них певний час, можна так сказати, була певна стабільна кількість обстрілів і авіаційних ударів, які вони наносили. А зараз ми бачимо, що вони ще й штурмувати почали, тобто вони все-таки не полишають цих планів. Да? Якщо говорити Куп'янський, Лиманський напрямок, ми пам'ятаємо з вами кілька тижнів тому за дещо зменшення цієї інтенсивності з боку ворога. На Куп'янсько-Лиманському. Ну, безумовно, там кількість боїв значно зменшилась і були навіть ось у нас дні, коли тільки обстріли були, а по факту таких бойових зіткнень там мінімізовано фактично. Але це не означає, що ворог там відмовився від своїх планів чи там відступив. Ні, вони просто збираються силами, вони готуються і не полишають своїх задач вийти і там і на Куп'янській, і Донецьку, Луганську області. А от по Бахмутському напрямку у нас там стабільно успіхи є. Ми поступово дуже, але впевнено там просуваємося вперед. Ну, основні бої всі знають, Курдюмівка, Кліщеїв, Андріївка, да, це. Ну, от, на жаль, у нас час вичерпується, але це символічно, що ми на таких хороших новинах. Зранку починали з хороших новин Севастополя. Зараз тут по просування. От на цьому я буду дякувати і ставити три крапки у нашому спілкуванні. Дякую, пані Ганна. Ганна Маляр, заступниця міністра оборони, була останньою гостею нашої розмовної студії.